Через масовану атаку дронів-агресора РФ на об'єкти критичної цивільної інфраструктури у Конотопі 12 вересня кількість постраждалих попередньо збільшилася до 14 осіб. Про це сповістила прокуратура Сумської області. У повідомленні йдеться, за медичною допомогою звернулися 14 цивільних осіб, пошкоджено 7 багатоквартирних будинків, 1 приватний житловий будинок, медичний та навчальний заклади. 3 автомобілі, гаражний кооператив, магазин, банківська установа. Проводиться досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Мер Конотопа Артем Семеніхін повідомив, що у місті критична ситуація із електропостачанням, інфраструктура має значні пошкодження. Вода подаватиметься погодинно.